Вітаю, друзі! В ефірі «Афіша Вінниці» і, як завжди, ми з вами помандруємо культурними місцями рідного міста та дізнаємося, що цікавого нам готують найближчим часом. Поїхали! Від землі у Всесвіт – це подорож від уявлень людей про Всесвіт до сучасних місій у далекий космос. Ви побуваєте на планетах Сонячної системи, у місцях зародження зірок, а також заглянете за межі Чумацького шляху. Тож, якщо ви поціновувач позаземного та незвіданого, то приходьте до Вінницького планетарію 11 січня. Початок о 14:00, вхідний квиток коштує від 50 до 90 гривень. Врятуй полярну зірку та допоможи героям повернутися додому. А під час цієї незвичної подорожі ми дізнаємося про зміну дня і ночі, пори року, сузір'я, галактики та чорні діри. Тож 11 та 14 січня приходьте до Вінницького планетарію та дізнавайтеся історію дракоші та зниклої зорі. Початок о 12:00, вхідний квиток коштує від 50 до 90 гривень. Якось в одній чудовій сироварні, де жила сім'я сірих мишей, з'явилася сім'я білих мишей. Дорослі одразу почали ворогувати між собою. А от їхні діти, сіре мишеня Рома та біла мишка Ружа, покохали одне одного з першого погляду. Та чи дозволять цьому коханню розквітнути їхні батьки та таємничий великий кіт Мах? Аби дізнатися про це, приходьте до театру «Ляльок» та переглядайте веселий мюзикл «Усі миші люблять цир». Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Чи любите ви українські народні казки? А чи знали ви, що відомий український письменник Іван Франко за їхніми мотивами створив книгу «Коли ще звірі говорили». Не знали? Тоді приходьте послухати веселі та повчальні оповідки казкаря Миколи. І не переймайтеся, він не втомиться розповідати цікаві історії, адже в нього будуть помічники – кмітлива дівчина та кремезний парубок. Тож приходьте насолодитися чудовими казками. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Це варто бачити! Зірки цирку «Дю Солей» 14 січня у театрі імені Садовського з грандіозною льодовою програмою для всієї родини «Hogwarts Holidays». Усесвітні відомі артисти дивуватимуть майстерною акробатикою та змагатимуться із земним тяжінням, демонструючи неймовірні навички фігурного катання. «Hogwarts Holidays» – це унікальна програма, що поєднує фізичний театр, цирк, магію та комедію. Ви зануритеся у магічний світ Джоан Роулінг так, як ніколи раніше, тож приходьте всією родиною та насолодіться чудом. Початок о 14 та 18:00, квитки коштують від 290 до 1200 гривень. Брати Гадюкіни 21 січня у театрі імені Садовського виступлять із розривним концертом. Легендарні рокери дадуть шаленого драйву та зіграють найкрутіші пісні з нового альбому «Іде нині війна». Будуть і всім відомі культові хіти «Все чітко», «Хлопці з Бандерштату», «Файне місто Тернопіль», а також свіжі потужні прем'єри. Брати Гадюкіни – це легенди українського рок-н-ролу, тож приходьте наповнитися потужною енергією українського року. Початок о 19:00, квитки коштують від 290 до 640 гривень. Познайомитися із безліччю пухнастих та пернатих і гарно провести час ви можете у Вінницькому зоодворику. Його мешканці точно підіймуть вам настрій та не залишать байдужими. Погладити та погодувати братів наших менших можна щодня з 10 до 19 години. Вхідний квиток коштує 70 гривень. У нашій Вінниці ніколи не нудно. Завжди є куди піти і на що подивитися. Тож обирайте щось для себе, купуйте квитки та насолоджуйтесь. В ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!